Всім доброго дня. Сьогодні протестую комірки Zenkonu EVI 105 Ампер-годин, які купувалися по 30 євро за штуку. У мене є мої комірки, які я купував по 37,5 євро за штуку. А рік тому ще ці комірки коштували 62 євро за штуку. І хочу порівняти, чи буде якась відмінність по ємності, можливо по геометрії чи по опору оцих комірок за 37,5 євро і цих за 30 євро за штуку. Це вартість без доставки. Доставка 4 євро за одну комірку коштує доставка в Україну. За період 2-3 місяці вартість зменшилась із 37 євро до 30. І от цікаво буде подивитися, чи по якості вони будуть такі само, чи може щось, якась буде відмінність. Ще рік тому я замовляв 4 такі комірки по 62 євро. Енкон мені на той момент їх не відправили, і це добре, тому що ціна була явно високою. А зараз на сайті бачив, що можна замовити на Енконі такі комірки по 29 євро взагалі. По геометрії я не бачу якихось суттєвих відмінностей між моїми комірками. Є невеличкі прогиби, але загалом все дуже схоже. З цього боку десь пів міліметра прогиб. Отак. Нічого критичного. Якщо поряд складати, то комірки складаються без зазорів. QR-коди комірок я зараз покажу на екрані розшифровку. Виготовлені в серпні місяці 23-го року, але трошки раніше оці виготовлені, ніж мої, на декілька тижнів. Термінали для підключення М4 і в тих комірок. Тут в куту видно такий трошки ореол в правому верхньому. Було би цікаво зняти наклейку, подивитися, що там, як воно виглядає під наклейкою. Термоусадка догори, не завернута під оцю білу пластикову захисну плівку. Так, опір цих нових комірок 0,35 мм, 3,295. Тут також 0,35, 3,295. І моїх 0,35, напруга інша, бо вони вже заряджалися, і тут 0,35. По опору бачимо однаково, опір щупів в цього приладу десь 2 сотки приблизно, можна відняти, 2-3 сотки навіть, і буде реальний опір комірки 0,32-0,33 міліома. Ці комірки, що я купував по 37,5 євро, в них ємність була в діапазоні 107,4-108,7 ампер-години, в середньому десь 108 ампер-годин. Зараз поставлю на тестування ємності ці комірки з тими самими параметрами, як і оці тестував. Протестував першу комірку на ємність, використовую такий тестер ZKE EBC-A40. Тестував по такій програмі, 40 А зарядний і розрядний струм до 3,65 В. Зарядив, струм відключення 5 А, 30 хвилин очікування і розряд до 2,5 В. Відповідно, комірка віддала 108,68 А-години, 344,5 Вт-години. Нормальний результат, не менше, ніж мої минулі комірки Zenkonu по 37,5 євро. Друга комірка тестування завершилась, віддала 108,51 ампер-години і 345,75 ватт-години. Фінальні висновки по тестуванню. Не бачу суттєвої відмінності ні по ємності, ні по опору у комірки за 30 євро і за 37,5 євро. Тому думаю, що комірка за 29 євро також видасть схожі параметри. Можна просто констатувати, що вартість на літій-залізофосфат потроху знижується. Вдячність Захару, що надав комірки для тестування. Напевно, все в цьому відео. Дякую за перегляд і всім гарного дня!